Це вперше поєднання прозів і віршів. Вірші я пишу вже дуже давно, а прозу почала писати досить недавно, і вже декілька новел увійшло у цю книжку. Усі прозові твори, вони по-різному створюються. Ну, головна тут ідея така, що щось має вплинути, щось має здивувати мене і якби зафіксуватися якась ідея, чи може якась просто фраза чиясь, чи може десь чиясь історія. В оповіданні «Інфаркт» Людмила Камерон відтворила образ чоловіка, який вів подвійне особисте життя. І коли з людиною щось трапляється таке дуже критичне, в критичному стані, людина переосмислює це життя своє, і вона вже по-іншому хотіла би прожити те життя. Його прожити вже неможливо, тому що вже нічого не можна повернути. Але якщо людині дається шанс, то вони міняють повністю життя, міняють світогляд, повністю свої думки. Часто люди приходять до Бога після таких моментів. Людмила Камерон каже, що для неї дуже важливі сімейні цінності. Часто люди обирають такий спосіб життя, вони домовлюються, що у кожного своє життя, вони якби... Ніхто нікому не винен, але я думаю, що це руйнує все одно їх всередини, тому що вона десь існує фальш, десь існує недосказаність. І я все-таки вважаю, що якщо людина обрала іншу людину і вони створили сім'ю, вони мають це вже якби дисциплінувати має людину всередини, щоб люди все-таки дотримувалися своїх обіцянок, своїх клятв. Також я вважаю, що людині дуже необхідно слідкувати за своєю мовою, за своїми словами, тому що слово може бути гостріше ножа і солодше за мед. І слово можна вбити, просто сказати щось таке, не подумавши, чи може з яких емоцій, ну, не дуже добрих. А людина на все життя запам'ятає, і людина буде мучитися, людині дуже буде боляче. Вгамувати язик – непросте дуже діло. Тож пильнуймо за серцем, за джерелами слів, бо ж на пташку за слово одне обернеться і не вернеш ніяк, як би ти не хотів. Людмила Камерон також захоплюється живописом. Вона презентувала свої твори на двох персональних виставках. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини Суспільне. Житомир.